Assalamu alaikum ve hayırlı akşamlar. Yayında bugün ATR'de 4 saat beraber bugün olacağımız bu akşam Cuma günü. Bugün bütün misafirlerimiz canlı bağda. Hiç kimse bugün gele almadı stüdyamızda. Birinci saatimizde halkara münasebetlerden mütehassıs Taras Semenyuk olacak ve Ukrayna milletvekili İktidar Partiyası'nın temsilcisi Oleg Dunda Ukrayna'nın işlerini müzakere edeceğimiz. Şimdi bağlanğanca Taras Semenyuk'un bekliyoruz. Birkaç haberler olarında Ukraynca bu bölümümüz Ukraynca, ikinci bölümümüzde Riza Шевкиев saat 6'dan 10:40 tatarчылық edeceğiz. І саміт глав оборонних відомств країн НАТО, міністри оборони 30 країн-членів НАТО збираються протягом вчорашнього і сьогоднішнього дня в Брюсселі, щоб ухвалити рішення по зміцненню безпеки країн Заходу і закласти основу для майбутнього саміту в Мадриді. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час представлення програми наради міністрів заявив, глави оборонних відомств країн НАТО розглянуть заходи протидії російським ракетним системам, здатним нести ядерну зброю. Ми робимо подальші кроки, щоб наш альянс відповідав вимогам завтрашнього дня. Країни НАТО створять Міжнародний фонд інновацій, до якого інвестують 1 мільярд євро. Цей фонд сприятиме розробленню технологій подвійного призначення у ключових сферах безпеки союзників. Очікуємо, що міністри погодять першу стратегію зі штучного інтелекту для впровадження цієї технології у процеси аналізу даних, а також у кібербезпеку. Ну і Росія, як завжди, при політичних протистояннях з Україною, зокрема, коли це стосується євроатлантичних ухилів країни, починає активізовувати своїх бойовиків на сході країни. Євросоюз стурбований становищем осіб, які перебувають в місцях позбавлення волі на тимчасово окупованій території Донецької та Луганської області, закликає окупаційну владу непідконтрольних районів дозволити моніторинг і доступ до затриманих. Про це телеканал «Дом» заявив спеціальний представник Європейського союзу з прав людини Іман Гілмар. Ми особливо стурбовані становищем людей, які перебувають в ув'язненні, тому що ми чули повідомлення про катування затриманих, про сексуальну наругу над ними та про дуже погані умови у місцях утримання під вартою. І ми закликаємо де-факто владу цих районів дозволити міжнародний моніторинг місць утримання під вартою, щоб, зокрема, спостерігачі Організації Об'єднаних Націй з прав людини могли побачити ці місця несвободи та мати змогу безпосередньо поспілкуватися із затриманими. Про гуманітарні проблеми цих регіонів дала новину Людмила Денисова, український омбудсмен. Внаслідок агресії Росії на сході країни за цей час загинуло 158 дітей. Більше 3000 отримали поранення. Крім цього, окупаційні адміністрації позбавляють дітей права на навчання рідною мовою, вільне пересування і отримання освіти. А про це теж Людмила Денисова повідомила під час зустрічі з Іманом Гілмаром. Тривалий російсько-український воєнний конфлікт порушує основоположне право на життя. Внаслідок агресії РФ 158 дітей вже загинуло, понад 3000 поранено. Окупаційні адміністрації тимчасово окупованих територій України позбавляють наших юних співгромадян права на навчання рідною мовою, вільне пересування та здобуття освіти. Ну і з 13 жовтня українськими спецслужбами затриманий Андрій Косяк, представник так званого ЛНР і громадянин Росії. Україна надасть представникам російських дипустанов доступ до затриманого на Донбасі громадянина РФ, члена так званої ЛНР Андрія Косяка. Про це заявив журналістам Дмитро Кулеба. Ми про це вже повідомляли. Міністр також підтвердив, що заява МЗС Росії безумовно є визнанням того, що Росія у різних формах бере участь в міжнародному в цьому збройному конфлікті. Відповідно до міжнародного права, консул має право доступу до громадянина держави, яку він представляє. Такий доступ буде наданий. Знову-таки міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що найгірший сценарій у відносинах Києва і Москви вже відбувся, і це окупація українського Криму і частини Донецької, Луганської областей. Про це він написав в Твіттері, коментуючи заяву прес-секретаря російського президента Дмитра Піскова. Найгірший сценарій вже відбувся – напад Росії на Україну, окупація наших земель і вбивство наших громадян. Тому нас не цікавить думка Росії щодо вступу України в НАТО. Росія не має права голосу в дискусії про майбутнє членство України в Альянсі.
Ну і про ті новини, про які ви вже повідомляли, про підтримку європейського вибору України. Володимир Зеленський повідомив, що найближчим часом 3 країни Європейського Союзу підпишуть декларації про європейську перспективу України. Це українська ініціатива мати двосторонні такі угоди з країнами, які відверто і публічно будуть підтримувати європейське прагнення країни. Ми почали цього року готувати двосторонні декларації з країнами ЄС про підтримку європейської перспективи України. Коли Україна та країни Євросоюзу вирішать, що Україна може бути членом ЄС, то та чи інша країна, з якою ми підписуємо цю декларацію, точно проголосує за нас. Тобто вже буде 7 країн з 27. Крок за кроком ми це зробимо. У нас на прямому зв'язку експерт з міжнародних питань Тарас Семенюк. Ми вже маємо зв'язок з ним. Доброго дня, пане Тарасе. Доброго дня. Питання, оці обміни про поганий сценарій приєднання України до НАТО, про який сказав Пісков, потім Кулеба щось відповів, потім Столтенберг заявив, що це не справа Росії приєднання України до НАТО. З чого взагалі це почалося? Бо останнім часом нічого не свідчило про те, що кудись ми швидко рухаємося до НАТО. Принаймні в останні місяці навпаки йшлося про те, що Україна навряд чи там за 20 років вступить до Альянсу. З чим пов'язані це напружені, ці обміни такими повідомленнями про українське прагнення до НАТО? В принципі, це не є така історія нова, скажімо так. Коли як тільки Україна заявляла про свої там євроатлантичні прагнення, завжди була відповідь з Москви. Очевидно, що росіян дратує європейська перспектива, євроатлантична перспектива України, і відповідь, як то кажуть, не забарилася. Тому це такий словесний пінг-понг, який радше покликаний, знаєте, для того, щоб вести таке інформаційне протистояння. Більш нічого. На даний момент наші євроатлантичні прагнення, зокрема щодо НАТО, заблоковані з боку Угорщини. І будь-які наші кроки, які ми плануємо робити, вони будуть блокуватися Будапештом. І Будапешт про це відкрито заявляє, і абсолютно офіційно. Тому нам потрібно, окрім загальних заяв про євроатлантичні прагнення, всі і так про них знають, і в Конституції нашій це зазначено. Тобто треба з угорцями сідати і домовлятися, щоб вони не блокували напрацювання. А мова ж йде не тільки про якісь окремі проекти, а це ж і комплекс робіт, які Україна виконує, реформи на взірець країн НАТО. І саме прийняття, узгодження плану ПДЧ буде надзвичайно залежати, скажімо, від голосу, скажімо, Будапешта, тому що в НАТО, як і в Європейському Союзі, рішення приймають консенсусом, тобто всі країни-члени мають проголосувати за. Якщо хтось голосує проти, значить рішення не прийнято. Тому тут є, з одного боку, Росія, я розумію, чому Росія виступає проти, але це не її справа, очевидно. Це справа України, внутрішня справа, політика держави нашої. Росіяни просто звикли завжди, що Україна мала би орієнтуватися, еліти українські мали би орієнтуватись на Кремль, питати дозволу. Часи змінились, тому, як то кажуть, в Італії міді сп'яче. Так, а у мене питання тому виникло, з чим пов'язаний цей сплеск обміну і цей пінг-понг, бо в напрямку НАТО ми знаємо цей факт, що ми кілька років не можемо провести навіть саміт через блокування угорцями цього питання, але цей сплеск, що сказав Пісков, що відповів Кулеба, що сказав Єнс Столтенберг, з чого почалося все це, тому що, який називається інформаційний привід про це говорити, якщо немає ніяких, принаймні публічно, ми не знаємо про якісь просування цього процесу. Просування ж нема. До чого? Мені складно зараз, знаєте, так пригадати, де саме інформаційний привід був, але сама позиція України і все почалося з фіксування в Конституції ще за попередньої влади щодо вступу в НАТО, так? І от постійні навчання, які відбувалися, це пригадайте навіть, коли Україна отримала особливий статус, розширені можливості в НАТО. Це не особливий статус, а розширені можливості, коли над Києвом літали натівські гелікоптери. І ми цей статус розширений отримали на хвилиночку в День Росії. Тобто знаки часу самі про себе говорять. Плюс
плюс проходження британського есмінця біля берегів Криму, це теж сигнал росіянам, що країни НАТО не будуть, скажімо так, словами тільки говорити, що вони підтримують Україну. Але конкретно надії теж відбувається. Це росіян дратує, вони це сприймають як загрозу. Я розумію, чому так є, але це не справа росіян вирішити, куди буде рухатися Україна. Ми ж не кажемо Москві не об'єднуйтеся там, скажімо, наведіть переговори з Афганістаном, тому що це там шкодить нашим інтересам. Але здається, є щось більше, бо от з'явилася новина, я буквально не встиг її для себе роздрукувати перед ефіром. Наші видання її тільки перекладають останні півгодини. Це заява на цій зустрічі країн НАТО, зустрічі міністрів оборони. Німецька міністерка Ангрет Крамп-Карренбауер заявила, що Росії треба дати зрозуміти, що НАТО готова, фактично там йдеться, використати зброю в разі агресії Росії в Балтії і в Чорноморському регіоні. І вона наголосила саме про загрози, які існують в Чорноморському регіоні. Така досить жорстка заява. Росіяни її першими переклали одразу і прямо заголовками про те, що НАТО готова застосовувати зброю проти Російської Федерації. Чи бачили ви цю новину? З чим це пов'язано? Про які загрози йдеться мова? Там є більше розширений контекст, що міністерка німецька пропонує більше захищати і простір повітряний країн НАТО. Ми бачили протягом кількох років постійні порушення цього простору росіянами, але чи відбувається якесь загострення зараз? Окрім того, що росіяни, здається, припинили свою роботу представництва при НАТО. І більше нічого я не бачив. Тут ситуація така, що чому в Чорному морі? Тому що Туреччина є член НАТО, так? І очевидно те, що буде відбуватися, можливо, якщо буде відбуватися якась певна загроза, то тут, звісно, НАТО буде реагувати якісь, скажімо, балтійськими країнами, так? Тому тут я не маю ніякого сумніву. Мова не йде про те, що тут України немає в цьому процесі. Тут є країни-члени НАТО. Але представте собі, якби в цій ситуації, коли британський есмінець проходив біля берегів Криму, якби росіяни вдарили по ньому, я думаю, відповідь бритів була б такою відповідною. І вони знали, що вони йдуть, чому вони саме це роблять, і вони були готові до будь-якої відповіді з боку росіян. Путін розуміє тільки мову сили. Все. Більше нічого. Тобто, якщо заблагороджувати агресора, коли жертва намагається заблагородити агресора, це обертається до неї ще більшою агресією. Тому те, що це чітко розуміють в НАТО, і це я, скажімо, з 2014 року теж розумію, що і в Україні це розуміють. І тому саме збільшення озброєння і зміцнення української армії відбувається. Тому що біда в тому, що сьогодні влада позбувається, скажімо, потужних політичних еліт, які ще з 2014 року з Майдану були зациклені на тому, щоб розбудовувати обороноздатність України. Сьогодні владі якось, знаєте, мені видається, дещо інші сценарії вони собі прораховують. Можете уточнити, що ви маєте на увазі про те, що влада позбувається людей, які розбудовують? Дивіться, це дуже все почалося з відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який був фактично біля витоків розбудови як Міністерства внутрішніх справ, так і нарощення співпраці з Францією, Італією і тими ж британцями. Так він інформував про ці проекти, які будуть локалізовані на захист нашої обороноздатності. Далі були чистки в Мінобороні, в Службі безпеки України, тобто тих людей, які ще на зорі після Майдану одразу ж включалися в роботу. Бо розуміли, що є загроза з боку Російської Федерації. Я ось це маю на увазі. Тобто в таких складних ситуаціях не потрібно позбуватися людей, а потрібно навпаки шукати якогось консенсусу і об'єднувати людей з досвіду. І коли є сплав молоді і досвіду у владі, тоді очевидно все це йде на користь країні, на спільні національні інтереси. В будь-якому випадку зараз ми багато про це говорять, що там військові не отримують зарплати, затримки з зарплатами, замовлення на виробничих потужностях нової зброї, озброєнь теж наче призупинено. Ось це мене лякає як експерта, це мене лякає моїх колег.
які слідкують, уважно військових експертів, які слідкують за цією ситуацією. Тому тут, знаєте, словами це одне діло говорити, заявляти, ми йдемо в НАТО. Але ж надії це має якось конвертуватися в конкретні проекти, в конкретну роботу. Ось цього, я думаю, трохи поки десь нашій владі, мабуть, не зовсім виходить робити. Ну, побачимо, будемо сподіватися, що... З ваших слів виходить, що такі люди з часів Майдану, які це робили, вони не замінні такі, да? Тобто, ми ж бачимо, сам Зеленський дуже активізувався на міжнародному напрямку, і ці його, як кажуть, успішні зустрічі із британцями, і постійне намагання налагодити з американською адміністрацією. До речі, той же самий візит днями міністра оборони Сполучених Штатів, є і Єрмак, який активний в цьому напрямку, міжнародному напрямку. Та і, в принципі, Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, він же у спадок залишився від попередньої влади, і тут нічого, так, у нас трошки перервався зв'язок з Тарасом Семенюком. Так. Тобто і Дмитро Кулеба, як я кажу, він же залишився у спадок від попередньої влади, тому якби на міжнародному напрямку і військовому, здається, можливо, я помиляюся, зберігається ця, якщо казати, преємственність влади? Чи ні? Ну, як сказати, знаєте, тобто в нас, якщо говорити про зовнішню політику, вона завжди виходила з Офісу Президента, тобто з Банкової. Хоча інституційно Міністерство закордонних справ має відігравати основну скрипку, першу скрипку в оркестрі зовнішньої політики української держави. Щодо силових блоків, очевидно, дивіться, говорять зараз про можливу зустріч Зеленського і Путіна, так? Окей, пригадуємо нормальну зустріч в 2019 році. Яка була тоді делегація, і якою зараз є делегація? Можливо, да? Тобто Зеленський явно ослабив свою ланку, свій тил. Тобто я говорю знову ж таки про цього Авакова, так? Тому що тоді, коли він був в 2019 році, джерела повідомляють, що саме його присутність вищих чинів саме військової з Міністерства оборони дозволила, знаєте, не схилити повністю нашу позицію, як то кажуть, так як хотіли це, назвемо, наші партнери. Я не говорю тільки про росіян зараз, так? Європа ж теж зацікавлена, щоб чим швидше завершити ситуацію, завершилася війна на Донбасі. Їм навіть це звідси і формула Штайнмайєра, коли нам нав'язують, що ми маємо її прийняти в Конституцію. Це наші партнери з Берліна. Про це наголошено вже офіційно на сайті Міністерства закордонних справ про це писали. Тобто, а що це таке? Формула Штайнмайєра, як на мене, це є механізм, який не відповідає національним інтересам України. Так, тобто росіяни хочуть зробити квазі-республіки, легалізувати республіки тимчасово окупованого Донбасу як незалежні автономні держави. А ми розуміємо, чим це все може, до чого це все може призвести. До речі, нещодавно, от я в Італії зараз перебуваю, але я перебуваю на запрошенні саме університету міста Турин. Факультет міжнародних відносин запросив мене провести ряд лекцій, скажімо, от на тематику Україна-Росія, війна і можливі стратегії виходу з кризи. Тобто це не є ініціатива України, а це ініціатива Італії, студентів і фактично факультету. Тому ви кажете, що є там, скажімо, спадковість влади. Це добре, вона повинна бути, але спадковість не повинна бути тільки на словах. Вона має конвертуватися в серйозні дії. Так, якщо в 2017 році була презентована від України стратегія малих кроків по відновленню контролю над тимчасово окупованим Донбасом, то зараз я не бачу подібних кроків. Я не бачу такої історії. Я бачу лише, що хтось себе називає там умовно віце-президентом, хтось приймає на себе певні повноваження, які йому не належать. Тому, знаєте, можна жити титулами,
Але от конкретні речі в зовнішній політиці це одразу видно. І очевидно, що таких лекцій, скажімо, яка відбулася в Турині, мають проходити в кожному місці серйозному, не тільки Італії, але й Іспанії, Франції, тобто тих партнерів, які є decision-мейкерами в Європейському Союзі, тому що мова йде про майбутнє покоління, яке буде сприймати україно-російські, скажімо, там війну, стосунки, якщо з призми російської пропаганди, то нам там нема що робити. Тобто ми там будемо завжди залишатися на задвірках, і ми будемо завжди залишатися. От вам і приклад, так. Тобто я вважаю, що це теж відповідальність влади і Міністерства закордонних справ працювати саме з такою освітньою, просвітньою, я би навіть сказав, да, ми таки занурилися в внутрішньополітичні тут розклади того, що відбувається в зовнішньополітичному напрямку. Я вас хочу повернути до цієї теми, до цієї новини від Ангрет Крамп-Карренбауер, міністерки оборони, і її заяв про те, що можна сприймати це як загрозливу заяву, як її подають росіяни, да? Але з іншого боку, коли міністерка країни НАТО, одної з найбільших країн, каже, що НАТО має показати здатність застосування зброї в разі агресії, то в мене це інше питання виникає. Це означає, що в принципі є сумніви у міністерки оборони країни НАТО, що в разі агресії на країну НАТО НАТО здатно автоматично застосувати в цій статті, там 5, да, як це називається, напад на одну країну НАТО вважається нападом на весь альянс. Що означає ці формулювання? НАТО має показати Росії, дати зрозуміти, дає зрозуміти статут НАТО, да? А чи є сумніви, що в принципі в НАТО останнім часом, от ви самі згадали про Угорщину. Угорщина не тільки через проблеми ж торпедує взаємини наші з НАТО. Угорщина досить дружня країна до Російської Федерації, досить дружня, і як не дивно, це Словенія, одна з колишніх країн Югославії, можливо, найзахідніша і найперша, яка ввійшла з колишньої Югославії до НАТО. Ми бачили виступ їхнього президента тут на Кримській платформі, де такий весь комплементарний про дружбу із Росією, з Україною. Ну і Болгарія там в Чорноморському регіоні завжди так неоднозначно, на відміну від Румунії по відношенню до Російської Федерації, що означає, що в самому всередині Альянсу не буде консенсусу. Я, до речі, не знаю, який регламент всередині Альянсу в разі там застосування сили. Це так само має бути консенсусом? Всі країни мають погодитися, що треба застосовувати силу, чи це буде якось іншим чином ухвалюватися? Так, от п'ята фактично стаття цього умовно угоди, так? І зобов'язань членів НАТО включитися в разі включитися на захист союзника в разі нападу там ворога. Дякувати Богу, ми поки не маємо таких прецедентів, і дай Бог, щоб їх не було, цих прецедентів. Але ми бачили, що навіть саме НАТО розхитували і, як то кажуть, брали на слабо, да? Тобто якою буде реакція. І однією з чітких це був фактично анексія Криму. Фактично бездіяльність наших партнерів в НАТО, вона призвела саме до анексії Криму, дозволила Путіну зробити те, що ми бачимо зараз. І в цьому випадку в мене просто є питання, як могло НАТО реагувати? З Грузією якось щось відреагували, там Сполучені Штати Америки. Тобто були сигнали, а в нас не було. Тобто треба теж розібратися, зробити розбір польотів. Я думаю, що він, можливо, буде таємно зроблений, тобто не публічно. Але сам факт того, що ми не отримали бажаної підтримки, свідчить про саме анексію нашого півострова. Далі, ми пам'ятаємо мікроескалації, які виникали з Російської Федерації та Туреччини, коли турки збили російський винищувач. Так? Тобто це теж можна трактувати як дійшло до включення військ всіх НАТО. І третє, окрім та стаття зобов'язує всі країни включатися в разі, скажімо, нападу ворога. Очевидно, що рішення також приймають національні уряди, так, тобто про відправлення військ на певну лінію фронту. І як
Якщо була певність, що це буде працювати там, наприклад, після Другої світової війни, коли НАТО було започатковувалось, то зараз в час гібридної війни, ну тут вже питання, скажімо, і ці історії про створення об'єднань, скажімо, таких от союзів в самому Європейському Союзі, потім кидок французів англосаксами щодо цих підводних човнів. Це теж є певний такий сигнал по тому, що в НАТО немає консенсусу, тобто немає дружнього консенсусу. А росіяни це використовують. Очевидно, вони спостерігають, яким чином буде розхитуватися внутрішня стабільність. І це з військовими проблем немає. Тобто там, як сказали, так і зробили. Тобто вони абсолютно чітко діють за статутом, і там політика всередині Європейського Союзу не є такою консолідованою, яка би свідчила про стратегічну і далекоглядну впевненість в тому, що континент, тобто європейський континент, буде захищений і не дозволить, скажімо, там, або буде відповідати на агресію повноцінним захистом. Дякую. Це був Тарас Семенюк, експерт з міжнародних питань. Він був на прямому зв'язку з нами з Риму. Обговорювали всі ці словесні перепалки навколо української перспективи до НАТО. До речі, так і не зрозуміли, з чого воно почалося, який був інформаційний привід. Бо знаємо, вже як нагадали, Угорщина вже кілька років торпедує навіть проведення саміту Україна-НАТО. Ну і з останніх новин це все ж таки виступ на зустрічі міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі німецької міністерки Аннегрет Крамп-Карренбауер, яка закликала країни НАТО дати зрозуміти Росії, що в разі агресії в країнах Балтії або на Чорному морі НАТО здатно застосовувати силу проти Російської Федерації. Далі говоримо з Олегом Дундою, народним депутатом України від «Слуги народу». Доброго вечора, пане Олеже. Доброго вечора, пане Османе. Я радий вас вітати. Давно не бачили. Навзаєм, тижні два не бачилися. Я маю надію, що ми якось зустрінемося в студії. Так, бачите, ви ж не приїхали до студії. Я не знаю, чи пов'язано це з карантинами новими, чи це ви просто не встигаєте в тиснявах київських доїхати до нас. Але давайте... Друге. Дуже багато роботи і корки. А сьогоднішня новина – це 153 підписи народних депутатів України до Зеленського, до президента з пропозицією застосувати санкції до Петра Порошенка. З чим це пов'язано? Ви, до речі, підписали це звернення? Там не було підписів, це було голосування по відповідному запиту до президента. Ви голосували за? Так, безумовно. Да. Хоча я вважаю, що це недостатня інформація, і санкції треба накладати не Порошену, а по фінансуванню терористів у вигляді ОРДЛО через використання бюджету України в 14-17 роки у вигляді закупівля вугілля в ОРДЛО. Тобто це закупівлю ж здійснював хіба сам Порошенко, чи хто тоді? Розкажіть докладніше, бо не всі спостерігають за цим. Давайте з'ясуємо, як ви вбачаєте це фінансування тероризму. Поясню. ОРДЛО – це, безумовно, є терористична організація. Основним джерелом надходження фінансів – це для них вугілля. Інших немає, крім прямого фінансування з точки зору Москви. Відповідно, що вони зробили? Вони це вугілля відправляли під прикриттям і контролем ФСБ до України. І це вугілля закуповувалося більшою мірою державними підприємствами. Це Центренерго та інше. Ми ж розуміємо, що на той час жодної такої закупівлі без прямої вказівки або погодження з першою особою держави бути не могло. Відповідно, всі державні кошти, які фінансуються, до речі, кожним громадянином України, тобто наша гривня з нашої кишені, йшла на фінансування терористів ОРДЛО. Вони, в свою чергу, використовували ці гроші для фінансування своїх поплічників, отримання зброї, яка стріляла в подальшому наших хлопців на межі розмежування. Це є фактично фінансування тероризму.
Ну, давайте трошки дійсно по фактах справа, а потім про те, як це буде сприйматися в суспільстві, як би хто що не доводив. Тоді, в 17-му році, коли, ми пам'ятаємо, навіть були перекриття, здається, цих потягів активістами, здається, і Єгор Соболєв брав в цьому участь від депутат минулого складу парламенту від «Самопомочі» для того, щоб не торгувати з ОРДЛО з терористами, але пояснень було багато стосовно того, що це енергетична безпека країни, і без цього вугілля дійсно українські ТЕЦ можуть загнутися або просто не витримати ціни на електроенергію всередині країни. І от це перше. Друге, якщо ускладнити запитання, з одного боку, от дивіться, ми ж позиваємося до Російської Федерації, і, до речі, Міжнародний суд прийняв наш позов по фінансуванню тероризму. Да? Ми звинувачуємо, що Російська Федерація фінансує тероризм в ОРДЛО, і з іншого боку, ми в деяких напрямках досі з Росією торгуємо. Ну, можна там сперечатися, газ у нас російський чи не російський, але якби він не приходив, він російський. І там у нас є якісь розрахунки по тому ж транзиту газу. Тому от тут як виходити? Торгівля з Росією – це торгівля з країною-агресором, яка фінансує тероризм, чи це ОРДЛО окремо, а Росія окремо? Звісно, це Україна, Російська Федерація це є держава, яка фінансує тероризм, беззаперечно. Але врешті-решт всі країни так чи інакше торгують. В нашому випадку з вугіллям ми фактично напряму передавали українські гроші кожного платника податків, кожного українця, безпосередньо терористам, які воюють проти нас. Навіть не Російській Федерації, а напряму терористам. Заклик застосувати санкції. Більше того, я зауважу, пане Османе, у нас же були записи, здається, Бігуса, який висвітлював про те, що ці кошти не тільки передавалися безготівковим рахункам, а і ще готівка перевозилася туди. З нашого боку під прикриттям СБУ, з іншого боку, відповідно, під прикриттям ФСБ. Співпраця виходить? Ну, виходить так, але ви пропонуєте застосувати санкції, точніше, до Рошена чи до Порошенка? До його компанії? Я пропоную до Порошенка. До Порошенка. Виходить, це санкції до людини, яка обіймала посаду президента країни, і це все одно виглядає як політична розправа, бо це схоже на ці кримінальні переслідування Тимошенко за газові угоди, які б вони були вигідні, невигідні, але в світі є прерогатива, скажімо так, політичних рішень, за які відповідальність зазвичай не несуть, якщо це не повна зрада або ще щось. Тобто політичні рішення бувають складні, іноді вони дійсно можуть викликати багато запитань, але вважається, що політики на своїх посадах, найвищі прем'єри і президенти, за такі рішення не несуть відповідальності. Що ви скажете з цього приводу? Пане Османе, ви правильно зазначили, в кожній країні світу за держзраду перші особи є підсудні. Без виключення. А в даному випадку, коли фінансуються за вказівкою першої особи терористи, які воюють проти України, це є держзрада. І відповідно під цій статті зараз судять і Медведчука, і там, я впевнений, на 100% є і така особистість, як Порошенко. І не можна звільняти перших посад від засудження по кримінальній статті держзрада. Це аморально. І що ви думаєте, Зеленський піде на те, щоб застосувати і РНБО санкції до Порошенка? Це питання часу. Трошки нагадую, це, знаєте, мені цікаво, це визріло рішення всередині самого РНБО або Офісу Президента, чи це така ініціатива винятково депутатська, бо трошки, знаєте, сприйміть правильно те, що я скажу, нарив зараз, цікавлюся 30-ми роками, оце нагадує розправу над заклик трудящихся, знаєте, розправитися з класовим ворогом. А оце звернення чомусь схоже на це. Тому що якщо там дійсно є ознаки держзради, я думаю, без депутатського звернення ж в президента достатньо вже і в РНБО досвіду застосування санкцій. Вони одного часу чи не щотижня нам штампували санкції. Ну, пане Османе, мені дуже дивно, що ви трактуєте кримінальні справи і санкції по Медведчуку як застосування до класового ворога. Це ворог держави.
першу чергу Медведчук. А якщо Порошенко з ним співпрацював і фактично продав Україну задля заробітку грошей, і це державна зрада, це так само, відповідно, ворог держави. Ну, І кожного українця. Це ж не тільки через Порошенко, я запитую. Я думаю, що ви чули ці закиди стосовно навіть Медведчука, що всі ці рішення ухвалюються РНБО без рішення суду. У нас ми маємо практику позасудових рішень, і навіть те, що ми зараз говоримо в цьому кадрі, ми фактично стверджуємо це без рішень судів. На вашу думку, це достатньо коректно, да, говорити? Стосовно Медведчука і Порошенка, у нас жодних сумнівів не існує. Я скажу, що там є і кримінальні справи, в тому числі по вугіллю. Те, що ми виглядаємо зараз серіал по Медведчуку по суду з його затримання домашнього аресту, це і є питання до якраз по фінансуванню тероризму через вугілля. Там все є. І санкції є, і кримінальні справи є, і Порошенко так само там буде. А як ви сприймаєте останні рейтинги КМІСу? А КМІС все ж таки поважна структура, а ми знаємо пана Володимира. Це ваша думка, що це поважна структура? Ми знаємо репутацію Володимира Паніота понад 20 років і, в принципі, Дуже поважаю Паніота, дуже фаховий фахівець, але його вже як рік немає в КМІСі. А тим не менше, Володимир... І не порівнюйте Паніота і КМІСа. Паніота вже там фактично не працює. Ну, Паніоту про атаку на КМІС сьогодні сам писав в Фейсбуці, тому якщо людина пише про атаку... Так. Ще раз, Паніота там фактично на соціологічному дослідженні вже не працює. Я взагалі мені не зрозуміло, яким чином така структура, як КМІС, може випускати такі соціологічні дослідження, де опитаних 1000 людей, ну, щоб ви розуміли, це 40 людей на область. Що вони можуть показати? І коли це комп'ютерна виборка по телефону, не обличчя в обличчя, як ходять, а за невідомим принципом якось обираються по телефону і хтось обдзвонюється. Ну так це не працює. Ви настільки активно включилися в нашу... Я люблю активних співрозмовників, але... Пане Османе, можна я завершу по КМІСу? Так, а можна я завершу, хоча б, щоб глядач розумів, чому ми про КМІС говоримо. Я кажу про останнє опитування КМІСу, яке показало, що зрівнялися рейтинги двох політичних сил, там різниця в 0,2 у «Слуги народу» і «Європейська солідарність». Да? Тому, щоб зрозуміло був контекст, щоб не тільки нам двом, а й глядачу, які тепер ви можете відповідати, що ви не довіряєте цим рейтингам. Я ж пояснюю, чому. Бо опитати по всій Україні лише 1000 людей, тобто 40 людей на область, вони нічого не показує. А тим паче, коли не обличчя в обличчя, коли ходять і запитують людей, а по телефону, за невідомим принципом. Я коли це бачу, я вже фактично довіряю. А тепер згадаємо КМІС. Паніота фактично там вже активно не працює десь близько року. В січні цього року вже КМІС випускав соціологічне дослідження, в якому зауважив, що «Слуга народу», ОПЗЖ і ЄС фактично мають однаковий рейтинг. Там було 18-19%. Вже було в січні. Через 2 тижні вийшли дослідження інших поважних агентств, які показали абсолютно іншу картину. І КМІС вимушений був у лютому цього місяця випустити нове рейтингування і привести його до відповідності. Це якраз я зауважив в той час, коли вже Паніота фактично не працює. Тому до КМІС довіри з цією процедурою, яку вони зауважили, з цієї кількості опитаних, жодної не може бути. Давайте почекаємо, як буде рейтингування і дослідження інших агентств. Тобто, фактично, ви зараз закидаєте КМІСу некоректні дослідження? У вас претензії до результатів чи до вибірки? Здається, ніколи ніхто до вибірки в 1000 людей не став. Можна опитати 200 тисяч на якомусь сайті, і це будуть читачі сайту, яка буде викладено позицію. Можна опитати 1000, і там, здається, дизайн-похибка не більше 3%, якщо ми знаємо з курсу економічної статистики, да, ці речі. 3% в один бік, 3% в другий бік. Ви порахуйте і побачите, що там може бути розбіжність 6%. Ну, про що ми можемо говорити, коли у вас розбіжність 6%? Ну, так не працює. Ну, як мінімум 2000, але навіть я 2000, якщо воно не face-to-face, а комп'ютерна вибірка, так само і не довіряю. По-перше, мінімум 2000, опитування обличчя в обличчя, по домах повинно ходити.
І все ж таки треба мати і опитування інших агентств, щоб порівнювати. А кому довіряєте ви і на що пропонуєте дивитися і за якими рейтингами спостерігати? Я, як правило, беру 3 рейтингових агентства: Рейтинг, КМІС і Разумков. Якщо вони за методологією однакові, бо не можна порівнювати методологію, наприклад, 1000 респондентів і 2-3 тисячі респондентів фейс-ту-фейс. Ну це різні опитування, і їх не можна порівнювати, абсолютно. Тобто ви все ж таки От для мене КМІС все ж таки не виключаєте з цієї трійки, яку треба... Якщо КМІС перерахує на 2000, зробить це не по телефонному опитуванням, а фейс-ту-фейс, тоді його можна приймати як мінімум до аналізу. Чи так само ви виключаєте падіння рейтингу самого президента на 9%? Тобто ви виключаєте взагалі падіння... Це ж саме, почекайте, це те саме опитування. Ну якщо ми до одного опитування ставимо такі умови, то чому до іншого повинні бути інші умови? Може, у вас почекаємо 2 тижні на інше. А можливо є результати якихось внутріпартійних, можливо партія сама замовляє опитування і теж має інші дані, якими можна було оперувати зараз? Ми ґрунтуємося на публічних дослідженнях. І це правильно. Я ж не буду розповідати вам, як я там особисто своєю командою роблю 20-тисячники. Я не можу на цьому ґрунтуватися, бо доступу до них всі не мають. А ми повинні ґрунтуватися на тих дослідженнях, які є публічні і в яких методологія відповідає якості запитуваних. Добре, давайте поговоримо ще про виключення з фракції, з партії. Я не знаю, Людмила Буймістер, вона виключена з фракції чи з партії, чи у вас не всі члени фракції є членами партії? Трошки тут можете пояснити, що відбулося з цією депутаткою, і її так відверто почали називати людиною Ахметова. Як взагалі визначається, хто чия людина всередині «Слуг народу»? Ну, дивіться, я ніколи не визначав її будь-якою людиною. Я лише знаю, що фактично вона не фракція як мінімум півроку. Вона абсолютно веде свою незалежну діяльність. Вона дуже часто суперечить позиції генеральної фракції і партії. І більше того, враження, що вона навмисне це робить. Вона вже півроку і фактично не є членом фракції. Зараз просто юридично це оформили. Тобто розлучення де-факто було і його просто оформили зараз? Так. І не можу не торкнутися цієї теми, вона багато обговорюється, навіть великий матеріал вийшов на «Українській правді» з цього приводу. Ваше, тобто владна або «Слуги народу», всі ці узгодження походів на ефіри великих ток-шоу. Я можу в ефірі сказати, принаймні, коли ми запрошуємо когось зі «Слуг народу», люди погоджуються, але про великі ток-шоу розкажіть, що дійсно існує ця практика визначення певного переліку людей і умови ставляться, хто піде, хто не піде. І я кажу зараз про великий скандал між суспільним телебаченням України і фактично «Слугою народу». Пане Осман, давайте спочатку визнаємо про те, що якщо той чи інший депутат, чи та ж інша партія не йде на ефір, вона в першу чергу обмежує себе. Це не є тиск на свободу слова. Ми обмежуємо себе, коли не йдемо, і собі не даємо можливість висловитися. З цим погоджуємося? Так, але, здається, по відношенню до Шустера були публічні заяви. Пане Осман, йдемо далі. Так. Відповідно до мене, я можу говорити до себе. Я ходжу на ефіри, якщо мені безпосередньо дзвонить телеканал і домовляється зі мною. Я можу або прийняти, якщо, наприклад, я не хочу там бути в одній студії з якоюсь там персоною, яка мені морально і психологічно, я не можу собі цього дозволити. Наприклад, там з якимось там проросійським там агентом. Я не можу цього собі дозволити. Або в мене по часу немає можливості, або я не є фахівець в тих питаннях, які там задаються. Я можу спитати прес-службу або порадити когось іншого на цей ефір. Це абсолютно можливо. Але в інших питаннях я завжди ходжу, і якоїсь там зверхньої згоди або заміни в мене не існує. Я ж можу говорити по собі. І на Україна-24, на інших ефірах.
І, до речі, до вас же ж, ви ж не погоджуєте ні з ким зі мною. Так, я думаю, що ми настільки нішевий канал розрахований на Крим і зокрема, кримсько-татарську аудиторію або російськомовну в Криму, що я думаю, питання по нас не стоїть, але питання стало цікаве саме по великих ток-шоу. Пане Османе, одразу по Суспільному. Так. Треба визнати, що держава витрачає, кожні українці витрачають великі кошти на Суспільне. І Суспільне повинно виконувати свої функції. Погоджуєтесь? Погоджуюся. Хто ж не погодиться? Дякую. Відповідно, але після того, як ми витрачаємо мільярди, ми маємо рейтинги 0,5% Суспільного. Тобто Суспільне не виконує свою функцію, воно не створює якісний контент, який цікавить українців, які це фактично фінансують. І рано чи пізно керівництво Суспільного розуміє, що їм зададуть це питання, а чим ви там займаєтесь. І, скоріш за все, вони спотворюють цей хайп для того, щоб на майбутнє себе захистити. От і все. Пане Олеше, отут я з вами готовий сперечатися і говорити про Суспільне багато, довго. Ви журналісти, ви повинні зі мною сперечатися. Це не про солідарність журналістську, а це про те, що все ж таки, я собі дозволю сказати, що реформа Суспільного з точки зору, давайте казати зараз, ви перевели на питання рейтингів. Знаєте, якщо показувати голу дупу або собачі бої Шустера, які були колись на державному телебаченні, перше ОТ1, це давало рейтинги. Рейтинги – це не завжди про те, про що має дбати суспільний мовник. Я тут дозволю собі бути адвокатом суспільного мовника. Але, Османе, не піввідсотку. Ну це дуже сумно. Пане Олеже, давайте скажемо про це, що навіть зворотній відлік, про який йдеться, про конфлікт, який ми зараз обговорюємо, його гарна студія, світло і все, це за рахунок американських платників податків. Україна не спромоглася за цей час переоснастити Суспільне. Давайте поговоримо про картинку Суспільного. Телебачення – це дорога штука. Ви кажете про мільярди, але забуваємо, що на державний телеканал «Дом» виділяється 300 мільйонів. Це один канал, а Суспільне – це 24 регіональних канали. Перший, Крим і культура. Ми ще маємо говорити. Всі думають, що виділяються ці гроші для... Так. Суспільне коштує державі близько 2 мільярдів на рік. І це 24 телеканали. Щоб ви розуміли, наприклад, бюджет районного міста, наприклад, Фастів з населенням 50 тисяч населення, це і тепло, і вчителі, і лікарні, складає 400 мільйонів. Ну, щоб ви розуміли якість. І за 2 мільярди не можна зробити студію? Ну, ви серйозно? Скільки бюджет АТР? Бюджет АТР дуже малий, 25 мільйонів гривень в цьому році. 25 мільйонів гривень, а у вас гарна студія, там знаю. Да, Суспільне не може це зробити? Що йому ще потрібно? Давайте я вам розкажу, якщо ви не знаєте, я думаю, ви зануритеся і дізнаєтеся. Все фінансування Суспільного іде по статтях. Суспільне, те, що, ви ж знаєте, що з 16-го року, коли ухвалили закон, і з 17-го тільки минулого року було, здається, майже 100%. До цього фінансування було 50%. І крім того, на переоснащення Суспільного гроші не виділяються. Не можна гроші, які виділяються на зарплати або інше. Пане Османе, дякую, що ви сказали, що тільки при владі «Слуги народу» Зеленського почалося нормальне фінансування Суспільного. І при цьому нас ще звинувачують в тому, що ми зазіхаємо на свободу слова. Ну, да, дурниця, абсолютно. Але ви зараз використовуєте всі ці самі аргументи, які використовували, коли владою була влада Порошенка, яка теж неприхильно... Ви самі зазначили, що Порошенко не фінансував. Це ж ваші слова. Фінансують тільки при владі Зеленського. Один раз, і здається, цього року теж це не виконується. Ми владі тільки 2 роки. Пане Османе, тільки 2 роки. Ну, от за це мушу принести вибачення. Все ж таки дайте мені договорити. Ви, коли застосовуєте до Суспільного, давайте говорити про такі речі, що за ці 7 років, і ми це можемо говорити, окрім рейтингів, є така річ довіра до інформації. Так от, Суспільне, ми можемо сказати, по жодним моніторингам, жодної сторони, можемо від, я думаю, «Слуги народу» до ОПЗЖ, всі можуть підняти ці методики використання,
не можна звинуватити в заангажованості, в ставанні на чийсь бік, в джинсі, в продажі. І ми говоримо про те, що суспільне з точки зору суспільно важливої інформації, як барометр, до речі, багато країн, жодна країна Радянського Союзу, яка переходила на цю систему суспільного мовника, не спромоглася вбудувати таку систему, де інформаційна політика викликає довіру з будь-якої сторони. Саме це ми можемо сприймати як те, що не подобається жодній владі. Все ж таки, я закликаю вас конструктивніше питійти до цього питання. Конструктивно, ви правильно, дивіться, ви правильно зазначили. Я не буду оцінювати там довіру або недовіру, це достатньо суб'єктивні фактори. Ні, але навіть якщо там дуже є об'єктивні показники. Але навіть якщо воно там довіра є, сенс в цьому, якщо його українці не дивляться. Ну це пустоту. Давайте будемо далі говорити про те, що ми сьогодні, хоча воно називається суспільна телерадіокомпанія, все ж таки ми сьогодні можемо більше говорити про виробника суспільного контенту, по прикладу того ж BBC, і ми бачимо там, де не потребувалося великих вкладень в технічне забезпечення відео, по сайт Суспільного новинний, який з'явився тільки там 1,5 роки тому, він показує ознаки дуже різкого входу на ринок і є досить впливовим зараз сайтом і відеоконтенту, і в соціальних мережах. Ми бачимо, як росте суспільне. Але якщо дійсно мірятися старими Нільсен-рейтингами, якими міряються комерційні канали, до речі, олігархічні, з якими ви збираєтеся там боротися, як влада, от там дійсно є проблема. По-перше, там є проблема монополізації ринку. По-друге, там є та сама проблема, про яку ви сказали, коли ми говорили. Ну немає монополії. Не існує телеканалу, який займає більше, ніж 10% ринку. Ну не існує. Ну яка монополія? Якщо ми уважно подивимося на те, що відбувається на рекламному ринку, як там все відбулося, ви побачите, що там всі ознаки картельності є, і всі ознаки злочинності. Назвіть ознаки. Умови, які ставляться великими сейлс-хаусами по відношенню до рекламодавців. Жодний канал більше, ніж 10% немає. Якщо в тебе ринок, найбільший гравець має на ринку 10%, про жодну монополію не можна говорити. Відносно, з чим я хочу з вами погодитись, про контент. Більше то я вам скажу, якщо на цьому питанні треба більше зосередитися. І я не сумніваюся, що держава, якщо контент буде національний, правильний і продвигати безпеку в країні і інформаційний простір, держава виділить і набагато більше коштів, ніж 2 мільярди. І на цьому треба зосередитися, а не на частоті суспільного. Ну, мені здалося все ж таки, от в цих діалогах, я називаємо ці не перепалками, а діалогами, які ми бачили з обох боків, є і у цієї влади нерозуміння, що суспільне – це вже не зовсім державне. Так, ми знаємо, фінансування іде з державного бюджету, це така система, але... Пане Османе, давайте відійдемо від питання державного, давайте говорити національне. Бо коли нам розповідали з самого початку, що суспільний буде нібито на кшталт BBC. Получилось? Ні. І це питання в першу чергу контенту. На цьому треба зосередитися на створенні національного контенту, не державного, національного. З урахуванням того, що ми знаходимося фактично в стані війни за незалежність. Чи самі ви спостерігали за контентом Суспільного, його сайтом і його контентною політикою? Спостерігав, треба допрацьовувати. Це не те, що я хотів би бачити в провідному виробнику контенту України. На вашу думку, чого не вистачає сучасному суспільному виробництві контенту? Суспільному нам потрібно виробляти контент і більш якісні документальні фільми, і художні фільми, і серіали, і мультфільми, і розважальні познавальні інформації, і просунення культури України в будь-якому випадку. Не тільки в старому, класичному. Це може бути андеграунд, поп, будь-що. І я б все ж таки радив і державі, і суспільному зосередитися на створенні саме цього контенту. Щоб прибрати з нашого інформаційного поля взагалі російський контент в будь-якому вигляді. Проросійський, скажімо так. Не російський, проросійський. Ну, давайте тоді порівняємо інший канал, який і за Порошенка, і зараз за Зеленського є в державній власності. Да? Передбачалося, що він буде розвиватися як іномовлення, але бачимо по
рекламах на внутрішньому ринку і по тих грошах, які виділяються на просування каналу, що він все ж таки такий російськомовний канал для української аудиторії. Здебільшого це телеканал «Дом». Да? Тут все просто, в нього немає такої складної процедури ухвалення менеджменту. Це державний канал, державою призначається, повна афіляція завжди з панівною силою, яка є в Офісі президента і в Кабінеті міністрів. Ми бачимо, що з тим навіть бюджетом, який в нього в 300 мільйонів, його не вистачає каналу, щоб виробляти контент. Його більш-менш вистачає, щоб виглядати. Окрім того, я додам про телеканал «Дом». Його технічне забезпечення і його інша картинка забезпечена тим, що за часів Януковича це був канал Центрального банку, так називаємо владореформаторів, які були навколо сина Януковича, і там була сучасна техніка БТБ. Да? І то з сучасною технікою, яка не передбачає і не потребує оновлення, ми бачимо ті самі радянські фільми на тому ж телеканалі «Дом». І якщо казати про вироблення контенту, на що ви хочете орієнтуватися? На російські телеканали, які виробляють, один виробляють багато контенту, на BBC, там зовсім інші бюджети. На що орієнтуєтеся ви? Я з вами абсолютно погоджуюся. Оці всі телеканали, іномовлення, «Дом» треба закрити к чортовій матері. Угу. Треба, я ж кажу, держава повинна зосередитися разом з суспільним на створення контенту. Щось ми повинні взяти за лекалами, як це не сумно говорити, як це робиться і просувається та ж Москва, але для просування свого національного контенту. В першу чергу. Все інше, що не задовільняє цій меті, потрібно бути закрите. І більше того, цей контент повинен бути розповсюджуватися не тільки на суспільному, а він навіть іноді примусово повинен розповсюджуватися на всіх центральних телеканалах України, щоб ми покрили 100% мовлення в Україні. А ви маєте на увазі, контент, який буде вироблятися з суспільним мовником, має бути примусово на приватних телеканалах розповсюджуватися? Так, в точку. Це, на вашу думку, це пов'язано з умовами війни в країні? Чи ви взагалі вважаєте, що ця політика прийнята? Тому що ви зараз наражаєтеся на велику критику на втручання в редакційні політики. Такі святи редакційних колегій. Я вважаю, що приватні телеканали повинні мати право обирати, який контент вони будуть розповсюджувати, національний контент будуть розповсюджувати. Хтось хоче один контент, хтось інший, повинно бути право вибору. І це ми в той період, коли ми знаходимося в часі агресії Російської Федерації. Бо, давайте говорити чесно, інформаційне поле ми програємо. Ну, а бачите, один приклад такого контенту ми вже бачили. Здається, це документальний фільм до 30-річчя Незалежності, який розповсюдили, ви мабуть, чули, да? По всіх приватних каналах, потім його показали і на Суспільному. Це як вода, пане Османе, це як вода в пісок, недостатньо. Я ж кажу, нам потрібно покрити з національно свідомим контентом весь спектр культурної програми. До речі, і тільки так воно дасть якийсь результат. До речі, інакше ми просто витрачимо гроші, нічого не отримаємо. До речі, коли ви кажете про потребу такого контенту, одним з успіхів Суспільного є 7-серійний документальний серіал «Колапс», який має мільйонні перегляди в Ютубі, і це ніхто з приватних, навіть каналів з іншими бюджетами, не спромігся зробити. Це Суспільне зробила цього року. Про те, як фабула, як українці розвалювали Радянський Союз, можливо, ви бачили великий розголос. Пане Осман, так. Я з вами згоден, але це дуже замало. Такого повинно бути набагато більше. І держава разом з Суспільним повинна зосередитись саме на цьому, щоб це не була краплина в морі. Але новиною, знаєте, розумієте мене? Новиною сьогоднішнього дня наша розмова, здається, буде те, що ви сказали, що телеканал «Дом» треба закрити к чортовій матері. Це досить революційно від представника влади. Дякую. Це був Олег Дунда. Я ж говорю про державу, про Україну, а не конкретні там питання. Я це вважаю правильно, ми до цього прийдемо. Дякую, Олег Дунда. Дуже приємно було з вами поговорити. Завжди приємно відверті розмови отримувати. Дуже така активна сьогодні така була у нас розмова. Олег Дунда, народний депутат України, «Слуга народу». Далі ми йдемо на невеличку перерву. І після цього о 18 годині Різа Шевкіїв говоримо кримськотатарською. Дякую, пане Олеже.